прогноз погоди на вівторок, 21 лютого. Схід сонця – 6 година 43 хвилини. Захід – 17 година 27 хвилин. Місяць у Козирозі – 25-та місячна доба. За народним календарем 21 лютого відзначається День пам'яті пророка Захарія Серповиця, великомученика Теодора Стратилата. Якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приліт у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також помітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим теплішим буде березень. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 23,1 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 11,7 у 1977 році. А ось якою буде погода 21 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно. Велика ймовірність опадів у вигляді дощу. Вітер південно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 82%. В Миколаєві нічна температура – плюс 1 градус, а в день – плюс 4 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 2 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 4, плюс 6 градусів. Це був прогноз погоди.